Час для духовності на Радіо М. Біблія під іншим кутом. Програма «Сторінками Біблії» з пастором Сергієм Наколом. Доброго дня, друзі! Як ви? Живі? Здорові? Сподіваюся, у вас все добре. І знаєте що? Думаю, ви зі мною погодитеся з тим, що не щодня можна зустріти людину, яка навчалася в такому престижному університеті, як Гарвард. Але ось сьогодні у нас є така можливість, бо сьогодні ми будемо разом з вами розмірковувати над 46-м, а в деяких версіях 45-м псалмом, разом з однією цікавою, на мою думку, людини, яка і навчалася в цьому університеті, а також є юристом, адвокатом, автором багатьох книжок, і ми ще про це дізнаємося, а також людина, яка вже багато років служить Господу Ісусу Христу. Хочу вам представити мого друга зі Сполучених Штатів Америки. Це професор Джордж Гатгуніс. А також хочу представити ще мого колегу Ігора Середу, який буде нам допомагати з перекладом. Тому вітаю, Ігоре, тебе. Так. Вітаю вас, Сергій Миколаївич, дякую. Так, і Джордж, ми раді, що ти тут знаходишся з нами. George, we are glad to see you here in our studio. Приємно познайомитись. Ісус Цар. Ісус Цар. Так, Ісус Цар, слава Богу. Бачите, людина декілька днів в Україні, але вже намагається спілкуватися саме українською мовою. Слава Україні. Навіки слава. Навіки слава. Героям слава. Так, героям слава. І це я сказав навіки слава, бо я звик до іншого привітання. Так, це те привітання, яке вивчив також Джордж. І це привітання християнське. Так, would you pronounce this praise to Jesus Christ? Ви можете сказати привітання воздати славу Ісусу Христу. Слава Ісусу Христу. Просто чудово, так? Навіки, навіки і навіки йому слава. Дякую, Джордже, що ви навіть показуєте з перших хвилин такий приклад українців, щоб вивчати українську мову. Thank you, John, that you show us that big explain to study Ukrainian language. Yes. Because, тому що, вибачте, я можу звик спілкуватися українською і англійською мовами. Добре, українською буду налаштовуватися, так, бо у нас є перекладач. Тому що є ще у нас українці, які ще вагаються, чи вивчати українську, чи використовувати українську мову, чи не використовувати тут в Україні. Because we have Ukrainians who thinking to use Ukrainian language or not, or maybe continue to speak Russian language. So that's the situation which we have. Yes. There was a time on this planet, Genesis chapter 11, verse 1. Був час на землі, тут на землі, коли ми можемо прочитати це у книзі «Буття» в розділі 11. The whole earth spoke only one language. Що вся земля говорила однією мовою. Which chapter? Chapter 10 and 11, Tower of Babel. Так, що це розділ 10 та 11, це Вавилонська вежа. God divided the nations. Що Бог, він розділив на нації людей. In Acts chapter 2, God reunited the nations. І потім наступні два розділи Бог, він об'єднав знову народи. Everyone at Pentecost, Acts chapter 2, heard the voice of Christ together. Що усі потім були хрещені тим, що чули голос Ісуса Христа. Although I have come 5,000 miles to help you and your country. І ось я подолав 5,000 миль, це більше 7,000 кілометрів, щоб допомогти вам. We all in Christ speak the same language. Ми всі в Ісусі Христі говоримо однією мовою. Christ speaks and we all hear him. Ісус говорить, і ми всі чуємо Його.
What do I believe he is saying to you right now? Що він до вас говорить? Те, що я вірю, що він до вас говорить. Rather than hearing alarm bells for students to go to class, що коли ось лунають дзвінок, щоб студенти йшли на навчання у шкільні класи. I heard the sound of an alert to go into a bomb shelter. І от зараз я чую ці дзвони, ці повітряні тривоги, сирени, які змушують нас іти до прихистків, до бомбосховищ. You are studying the Psalms, and many times the psalmist would say, "Why, Lord?" І ми вивчаємо зараз псалми, і в псалмах ми можемо побачити дуже часто, що таке запитання: чому Господь? God is teaching us in everything. Господь навчає нас в усьому. If we have an ear to hear, God has a voice. Якщо ми вуха, щоб чути, Бог має голос. Psalm 46, verse 1. Псалом 46, вірш 1. I will take some liberties with the Hebrew. І я би хотів декілька таких речей саме з івриту прочитати. Так, і я просто зараз вибачаю, що переб'ю, бо я хочу ще трошки розповісти про Джорджа перед тим, як ми розпочнемо розглядати цей 46-й або 45-й псалом. I want to tell a few words about you before we start to studying together Psalm 46. Тому що дивіться, я сказав, так, що Джордж, він випускник Гарвардського університету, так, і він юрист, але в той же час він випускник і інших ще університетів і семінарій. І Джордж ще, до речі, професор Старого Завіту. Ось чому він каже, я буду дивитися на текст на івриті, так, нібито так і потрібно. Так і потрібно, бо він викладає і іврит біблійний, і грецьку мову викладає в одній з семінарій, і тому він дійсно буде нам пояснювати ось ці, знаєте, скарби Божого Слова 45-го або 46-го псалму, саме пояснюючи нам такі словосполучення або слова на івриті, так? І я думаю, що якщо у вас є запитання, як він взагалі дійшов до такого життя, як це ось випускник Гарвардського університету, і зараз, на жаль, університет Гарварду, він же не той, як коли його започаткували, так? Представники протестантських церков. Але ми можемо побачити, що Джордж не лише викладає так Біблію, не лише пояснює Біблію, а ще і живе Словом Божим, втілює Слово Боже. І ось чому він і приїхав і в Україну заради цього. The Hebrew word machazeh, I'm going to translate bomb shelter. Єврейське слово «махазе», яке написано в цьому псалмі, я б його використовував би або переклав би як бомбосховище. Please consider the wisdom of Psalm 46. Будь ласка, давайте будемо розглядати можливість Псалму 46. Elohim leni machazeh, God is our bomb shelter. Там написано про те, що Бог для нас є як бомбосховище. That is verse 1. І це вірш 1. Also in verse 1, the second line, He is truly our helper in times of trouble. І також, другий рядок або продовження першого віршу в цьому псалмі написано, що він є наша допомога і наш захисник. Let me translate this for you literally. Дозвольте мені дослівно для вас перекласти. Psalm 46:1, the second line, God, Elohim, is a helper in times of trouble. He is found greatly. І тут написано далі у другому вірші написано, що Бог Елохім, він є допомога наша у недолях або в негараздах, і що часто трапляються. Psalm 46 verse 1, second line says that in a time of trouble you can find God. У Псалмі 46 вірш 1 написано, що коли є проблеми, ви можете знайти Бога. The Hebrew word me'od means emphasis, very much so.
Оце слово, which the word? Miod. Оце єврейське слово міод, воно, його можна перекласти як, Сергій Миколаївич, як правильно перекласти це слово? Воно акценти робить, посилює значення. Дякую вам, да. The psalmist is comforting us, telling us that when the air raid siren goes off, that's when you can really find God. І отже, цей псалмопівець, він каже нам, він дає нам утіху, що тоді, коли приходять негаразди, саме там ви можете знайти Бога. Have faith, find God, even in the greatest times of trouble. Майте віру, шукайте Бога, навіть посеред дуже поганих або таких ось складних ситуацій та недолях. When you have faith to find God, even when the air raid siren goes off, коли ви маєте силу та віру шукати Бога, навіть коли ви чуєте, як лунає звук сирени, what will be the result in your heart? який буде результат у вашому серці? Please read verse 2. Будь ласка, прочитайте вірш 2. For this reason we do not fear. І тому з цієї причини ми не лякаємося, бо не боїмося. Some of you have felt the earth literally shake. Деякі з вас, ви відчуваєте, як земля трясеться. When the earth shakes because of explosions, Коли земля трясеться від вибухів, we do not fear. ми не боїмося. Why do we not fear? Чому ми не боїмося? Because God is our strong bomb shelter. Тому що Бог є нашим міцним бомбосховищем. And we can really find him in times of emergency. І ми можемо його дійсно знаходити під час, коли нам потрібен порятунок. The psalmist in verses 2 and 3 Псалмопівець у вірші 2 та 3 of Psalm 46 46-го псалму explains how deep the fearlessness can be if you have faith. пояснює нам, наскільки глибоко може бути безстрашність, коли Бог із нами, коли ми віримо в нього. Although he is in trouble, the psalmist is fearless even when the earth is exploding. І цей псалмопівець, він говорить про те, що можна бути безстрашним, навіть коли земля трясеться. Also in verse 2, the psalmist is fearless when, quote, mountains tumble into the depths of the sea. І написано, тому не лякаємось ми, як трясеться земля, і коли гори зсуваються в серце морів. Verse 3, the psalmist is fearless when waves crash and foam. І написано, що у нас немає страху, коли шумлять і киплять його води. Also in verse 3, the psalmist is fearless when mountains shake before a surging sea. І також написано, що немає страху, тому що через велич його тремтять гори. Now we've just bitten off a lot to chew. І ми можемо, скажімо так, нам може завдати шкоди багато різних ситуацій, які відбуваються навколо нас. Read Psalm 46:1 that God is your bomb shelter, even when there is an emergency. І написано, що у Псалмі 46 вірш 1 про те, що Бог для нас є охорона, або це бомбосховище в наших недолях, які часто з нами трапляються. Please also read Psalm 46 verses 2 and 3. І також читаючи далі 46-й Псалом, вірш 2 та 3. That when we realize God is our bomb shelter, we are fearless. Коли ми усвідомлюємо, що Бог є наше бомбосховище, ми безстрашні. Even if the earth shakes. Навіть коли земля трясеться. Even if mountains tumble. Навіть коли гори зсуваються. Even if the sea is out of control. Навіть коли ви бачите, що щось не під вашим контролем. Then the psalmist says at the end of verse 3, Selah, which in Hebrew means pause.
І далі ми читаємо, що там написано таке слово «села», що з івриту перекладається як «пауза». Do you ever hit the pause button on your iPhone when you need to let something sink in? Чи ви натискаєте на своєму айфоні на кнопку паузи, коли вам потрібно над чимось подумати? Selah in Hebrew means pause and let that sink in. Це слово «села» на івриті означає пауза або час для того, щоб над чимось поміркувати і роздумати. We have seen verses 1, 2, and 3 of Psalm 46. Ми бачимо у вірші з 1 по 3 у 46-му псалмі. We have seen in these three verses that every danger, and we are in danger, is defied. Ми бачимо у цих віршах, що коли ми в небезпеці, а ми в небезпеці, вона розділяє нас. You mean defied, so from whose side? Ага. Тобто вона переможена. Навіть не переможена, а коли на все це дивишся на все це дивишся з посмішкою, і от у мене запитання, а хто дивиться з посмішкою? You, because of your faith, as per Psalm 46. То дивитесь ви, як людина віри, яка йде згідно з Псалмом 46-го. Are stronger than your enemies. Що сильніше, ніж ваші вороги. Having seen how danger is defied in verses 1, 2, and 3. Що от ми бачимо, як сильно та небезпека, яка може бути у Псалмі 1, 2, у віршах 1, 2, 3 у Псалмі 46. Please consider how you are defended in verses 4 and 5. Будь ласка, давайте розглянемо в цю ось можливість, як ми можемо це бачити згідно з 1 по 3 вірш Псалму 46. We went through Psalm 46, 1 through 3, word by word in order. Ми йдемо слово за словом по цьому 46-му псалмі з 1 по 3 вірш. Now let's look at verse 5 and 6. Going backwards. Let's look at the end of verse 5. І давайте зараз подивимося на вірш 5, точніше кінець віршу 5. Verses 4 and 5 describe the city of God. Вірші 4 та 5, вони розказують про місто Боже, місто в селі перебування Всевишнього. Galatians chapter 4 verse 26. We are the New Testament city of God. І у посланні до Галатів, 4 розділ, 24 вірш, у Новому заповіті ми бачимо місто Боже. Що ми, як церква, зібрання людей, це вже Боже місце. Боже місце, так. Psalm 46 verse 5. God defends his city. У цьому псалмі 46-му, далі 4-5 вірш, ми бачимо, що Бог, він захищає своє місце. Not only does God defend his city. Не тільки Бог захищає своє місце. Look back, please, at verse 4. Давайте знову повернемося до віршу 4-го. He brings joy to the city of God. Що він приносить радість до міста Божого. Because you, God's people, are the special, holy dwelling place of God. Тому що, наприклад, написано, веселять річка від ноги її, веселять місто Боже, найсвятіше з місць перебування Всевишнього. Verse 5. І далі вірш 5. God lives within his city. Написано, що Бог серед нього. Therefore, his city cannot be upended. Тому нехай не хитається, Бог поможе йому. His city cannot be moved. Його місто, воно не може хитатися, або сунутися, або кудись перенестись. Тобто це місто, це люди, які поєднані вірою з Богом. So it means that this is people who are connected with God. Correct. The people of God are the city of God, which is eternal. Просто неймовірно. Так і є, що місто Боже – це є люди Божі, які йдуть у вічність. Jerusalem was built
upon a mountain called a rock. Єрусалим був побудований в горах серед скель. You, God's people. Ви його Божі люди. Deuteronomy chapter 32, verse 4. В книзі повторення закону, розділ 4, are built upon a rock who is God himself. бачимо, що було побудовано на скелі, ким є сам Бог. Therefore, because God cannot be moved, neither can you. І ось тому, що Бог не може бути сунений, то і ніхто не може сунути і вас. Because God is your God, nobody can break you. Тому що Бог є вашим Богом, ніхто не може зламати вас. Who can break God? Хто може зламати Бога? If God be for you, Якщо Бог перед вами, who can be against you? якщо Бог за вас, хто може бути проти вас? We have seen now verses 1, 2, and 3 in Psalm 46. Ми бачимо в Псалмі 46 вірші 1, 2 та 3. We've seen that God is your shelter no matter what explosions are around you. Ми бачимо, що Бог є вашим бомбосховищем, не дивлячись попри всі ті вибухи, які можуть бути навколо вас. We have seen why God is your shelter Ми бачимо, чому Бог є вашим сховищем. in verses 4 and 5. У вірші 4 та 5. In verses 4 and 5, we see that you are the people of God, Ми бачимо в вірші 4 та 5, що ви є Божі люди. and God is your loyal God. І Бог є ваш Бог, повноправний Бог, якщо так можна сказати. Вірний Бог, так. Так, вірний. Вірний Бог. Therefore, verses 4 and 5, you and God cannot be moved. І ось чому у вірші 4 та 5 ми бачимо, чому Бог не може бути зсунений або похитатись. In the book of Psalms, we see many cycles. В книзі Псалмів ми бачимо багато знаків або метафор. We see repetitions. Ми бачимо такі ось певні знаки, бачимо повторення. I will use a technical term, introversion. Я хочу використати такий технічний термін інтроверсія, так. In verse 6, we see an introversion. У вірші 6 ми бачимо ось це повторення. Remember in Інтроверсію, так. the first 3 verses, we saw that mountains are tumbling and the earth shakes. Так. Ми ось бачили в перших 3 віршах, що земля трясеться і гори зсуваються. We see an echo in verse 6. І ми бачимо це повторення, це таке ехо у 6 вірші. In verse 6, the psalmist transitions from the general to the specific. В розділі у вірші 6 псалмопівець він переходить від узагальнення до такого особливого чогось. Notice, please, verse 6 of Psalm 46. Занотуйте собі, будь ласка, вірш 6, в українському перекладі це вірш 7 Псалму 46. Nations are in uproar. Шуміли народи, Kingdoms are overthrown. хиталися царства. Remember that every nation on this planet. Пам'ятайте, що кожен народ на цій землі, на цій планеті. I'm shaking a little bit of water here in the microphone. I don't know if you can hear that. Я зараз трясу пляшку води в мікрофон, не знаю, чи ви можете це почути. Compared to God, every nation on this planet is a drop of water. А згідно з тим, що говорить Бог, що порівнюючи з Богом, то кожен народ – це капля води. God rules the nations. Бог керує народами. In verse 6, the psalmist says, even kingdoms can be overthrown. І написано, що в цьому вірші, в вірші 6 написано, що хиталися царства. Remember at the beginning of our conversation together? Пам'ятаєте нашу розмову на початку? We chatted about God's voice being heard over the whole earth. Ми говорили про те, що Божий голос буде почутий по всій землі.
Look, please, at the second line of verse 6, Psalm 46. І давайте подивимося на другу частину цього віршу з 46-го псалму, вірш 6. God gives a shout. А він, тобто Бог, голос подав свій. The Hebrew literally says, God offers his voice. Так, єврейський оригінал говорить про те, що Бог, він, от якраз таки подав свій голос. The last part of this second line of verse 6, І остання частина останню частину цього віршу. the earth melts. І земля розпливлася. Some of you may have a cold because it's becoming холодний. Так. Деякі з вас холодні зараз, тому що холодно. If God sneezes, Якщо Бог, він Чихає. чихає, a whole nation can melt. що усі народи можуть розпливтися. Тобто тут от така є концепція, так, що Бог чихає. Я навіть не знаю, як українською буде. Чихає? Чхати, так. Чхає, так. So there is like a conception that God is sneezing or yeah. Remember, we also discussed how there are cycles in the book of Psalms. Пам'ятаєте, що ми також говорили про ось такі, ознаки у книзі псалмів. We have just seen verse 6, Ми бачили у вірші 6, which echoes verses 1, 2, and 3. що є відлунням від віршів 1, 2 і 3. In the middle, we see a hinge. У посередині ми бачимо такий маятник. Ні, не маятник. Це як воно? Хинж, це от коли на двері, дверна петля. Так. Да, це петля від дверей. Every door has its hinges. Кожні двері мають петлю. In the middle of verses 1 through 6, we saw verses 4 and 5 that you are God's people. Ми бачимо в цих віршах, особливо посередині, тобто це вірш 4-5, що ми є Божі люди. The first part of this psalm, verses 1 through 6, Перша частина цього псалму, вірш з 1 по 3, is like a door on its hinges. що це як двері, які ще не відкриті. Я думаю, що мова йде от саме про той стержень, або стержень, мабуть, українською так і буде. Допоможіть нам, будь ласочка, стержень, на якому знаходиться ця петля і двері. I am asking you to open this door. Я прошу вас відкрити ці двері. Put your hand on the knob. Покладіть руку на дверну ручку. Шарнір, це правильне слово можна перекласти. Або шарнір, дякую. The knob of this door is verse 1. Що ручка цієї двері – це вірш 1. I am asking you to believe Я прошу вас повірити, that God is your bomb shelter. що Бог є ваше бомбосховище. Get a grasp on the fact God is your bomb shelter. Потрібно просто мати таке захоплення з того, що Бог є ваше бомбосховище. Open the door, verses 2 and 3. І вірш 2-3 говорить нам про те, що це як відкриваємо двері. And walk into fearlessness. І увійди у безстрашність. Step into the fact that you are the people of God. Увійди, зроби крок у переконання того, що ви є діти Божі. Verses 4 and 5 of Psalm 46. Вірш 4 та 5 Псалму 46. Verse 6. Enter into the belief that God can give a shout and nations can melt. І далі ми читаємо, що це verse 6 or Verse 6. God gives a shout, the earth melts. Так, і ми читаємо далі, що шуміли народи, хиталися царства. As we've discussed,
there is repetition in the book of Psalms. І як ми говорили про це вже, що у книзі Псалмів є повторення. Verse 7 repeats the same idea as verse 6. І наступний вірш, це вірш 7 в українському перекладі 8, він повторює ідею 7 розділу, 7 віршу, перепрошую. I'm going to read this literally from the Hebrew. І ми зараз дослівно прочитаємо з євриту. The Lord who commands armies. Ми читаємо, що